тижневої програми по фізичній терапії з геронтології та геріатрії. Всі силабуси в нашому університеті мають уніфіковану структуру, вони складаються з анотації, мети, з переліку компетентності, які мають бути сформовані протягом навчання, з обсягу, статусу, придумов для вивчення цієї дисципліни і безпосередньо з її структури, тем і переліку результатів і порядку оцінювання і джерел, які ми рекомендуємо для використання. І хочу подякувати нашим європейським колегам за надану нам допомогу у вигляді книжок, які ми включили, тому що попередні наші програми мали специфічних підручників для вивчення саме студентів з фізичної терапії. І наразі тепер у нас номером один стоїть і підручник, який ми отримали за допомогою програми «Erasmus». Наша програма, вона складалась в два етапи. І першим етапом ми її писали в межах змін, які відбулися в освітній програмі. Програма «Фізична терапія в геронтології та геріатрії» стала довшою, вона тепер в нас 5 кредитів, і аудиторні заняття складаються з 16 годин лекцій, 34 годин практичних занять. В основу розробки цієї програми був покладений досвід, який ми отримали, аналізуючи програми з фізичної терапії і безпосередньо геронтології та геріатрії в університетах Європейського Союзу. Крім того, ми орієнтувались на ті компетенції, які ми маємо сформувати у студентів, і виходячи з стандарту, і ми орієнтувались на досвід попередніх програм. Після того, як програма була складена і почався у нас перший пілотний рік навчання студентів першого курсу магістерської програми, ця програма була перекладена англійською мовою і надіслана нашим європейським партнерам для оцінки і аналізу. І крім того, всі студенти, які навчалися за цією пілотною програмою, вони могли і заохочувалися для того, щоб давати нам якісь там зауваження або поради, або щоб це був живий процес, і ми могли оцінити всі недоліки і всі позитивні сторони цієї програми освітньої. Це була ідея і студентів теж, тому що вони зауважували, що якщо оцінювати програму після того, як вона вже закінчилась, то це не має сенсу для них, то має інтерес для студентів, які прийдуть на наступний курс, для наступних студентів. Але їм теж хотілося навчатися за максимально оптимальною програмою, тому ми намагались бути максимально гнучкими і змінювати ті компоненти, які можливо було змінити протягом цієї програми. І таким чином, на другому етапі, коли ми отримали від наших європейських партнерів фідбеки, і теж я маю подякувати всім, хто дуже ретельно проаналізував і дуже докладно нам надав відповіді за кожною частиною нашої програми, ми намагались врахувати всі ті зауваження і ті зауваження, які поступали нам від студентів, і програма була перероблена, і цього року вже студенти, які вивчали у нас перший курс, який вивчав цю дисципліну, то він її вивчав вже за новим форматом програми, і також само ми їх заохочували, щоб отримувати інформацію, наскільки вони задоволені, які є недоліки у цієї програми, як її можна ще більше удосконалити.
Яка суть цієї програми? Фізична терапія, геронтологія та геріатрія. По суті своїй, ця програма складається з трьох дисциплін. Перша – це дисципліна геронтологія. Це один із розділів вікової фізіології, який розглядає саме вікозалежні зміни в організмі літніх людей. Другий її складова частина – це геріатрія – це розділ медицини, який розглядає захворювання, перебіг захворювань у людей літнього віку і ті захворювання, які пов'язані з віком. І третій, ну це основна складова для наших студентів – це фізична терапія, яка була прив'язана саме для людей геронтологічного віку. Саме тому, що дуже великий контент потрібно нам було вкласти в цю програму, незважаючи на те, що вона і 5 кредитів, але це не було легко. Ми керували зміст з 10 тем, які ми орієнтували на розгляд систем організму, так, щоб ми могли оглядати і вікозалежні зміни щодо системи, і ті захворювання, які виникають, або особливості тих захворювань, які системи, які є у людей геронтологічного віку і підходи щодо фізичної терапії. З'ясувалося, що більш легко сприймається студентами, коли ми розглядаємо з точки зору синдромних розладів у пацієнтів літнього віку, тому що особливість цієї групи пацієнтів складається з того, що в них дуже велика коморбідність. 7-9 нозологічних форм вони зазвичай мають одночасно, і це накладає такий тягар зглажування деяких симптомів і агравації інших. Тому ну, це більш добре перегукується з форматом МКФ з точки зору оцінки структури і функції. Це дуже добре дозволяє розглядати функціональне оцінювання пацієнтів, і це ну, краще студентами сприймається з точки зору формування втручання фізіотерапевтичного, тому ми більш спрямували в розгляді синдромний підхід, але залишили розгляд нозологічних форм. Якщо ви звернете вашу увагу на нашу програму і на це акцентували, на це наголошували наші європейські колеги, то в кожній з тем розглядається достатньо велика кількість нозологічних форм. І це пов'язано з тим, що наші студенти в бакалавраті вже вивчають деякі з цих нозологічних форм у межах предмету внутрішні хвороби, онкологічні захворювання або хірургічні захворювання. І в межах програми фізична терапія, геронтології та геріатрії ми розглядаємо лише особливості перебігу у людей похилого та старечого віку. Деякі захворювання, які характерні саме для цієї вікової групи, ми розглядаємо зі студентами першої, тому ми акцентуємо на це увагу, а деякі з підходів ми розглядаємо з точки зору виникнення найбільш характерних синдромів, тому що це більш ну, сприятливо для фізичної терапії. І тепер, якщо у вас є запитання щодо програми, то я відповім. І якщо немає, то я перейду до лекції, презентації щодо геріатричних синдромів. Оскільки наша програма, як я вже сказала, в своїх змінах завдяки цьому пілотному проєкту претерпіла зміни більш орієнтовані на геріатричні синдроми, то я і вибрала цю тему лекції,
це геріатричні синдроми взагалі, що то є таке, і синдром мальнутриції, як один з найрозповсюдженіших синдромів. Що таке синдроми взагалі? З точки зору семіотики, синдром – це поєднання патофізіологічно пов'язаних між собою симптомів, які вказують на порушення структури або функції органу або системи, але не є нозологічними формами. Один і той же самий синдром може зустрічатись при різних нозологічних формах, і, як правило, кожна нозологічна форма складається з декількох синдромів. Чому в світі зараз наголошують саме на геріатричні синдроми? Це тому, що це синдроми, які виникають у людей похилого та старечого віку, і цей наголос вказує саме на те, що відбуваються вікозалежні зміни функціональних систем організму, які порушують адекватну відповідь на той чи інший стресор, на те чи інше стресорний вплив на організм. Таким чином, при різних реакціях відбуваються зовсім незалежні синдроми. Так, свого часу Фрайд описав таку клінічну маніфестацію делірію на тлі розвитку пневмонії або запалення сечових шляхів. І таким чином, порушення адекватної відповіді може формувати геріатричні синдроми незалежно від того, яка саме система уражається або який саме фактор стресорний впливає на людину. Це не така давня, не таке давнє поняття. Вперше почали говорити науковці про геріатричні синдроми лише в 1976 році, коли Ісакс вперше ввів термін «гіганти геріатрії» і розповів про зміни, які пов'язані саме з віком. Тоді він наголошував на порушення зору, слуху, на нетриманні сечі і калу і зниження когнітивних функцій як основні базові порушення, які відбуваються у людей геронтологічного віку. Але науковці заінтересувалися цією темою, і останніми роками вона дуже-дуже активно вивчається. Якщо подивитися кількість публікацій на PubMed, то вони зростають у геометричній прогресії з кожним роком. І таким чином зараз ми по-другому дивимось, і вже Морлей в якості нових гігантів геріатрії заявив старечу астенію та саркопенію. Наразі на теперішній час наліковується більш ніж 60 геріатричних синдромів, і тому для того, щоб їх упорядковувати якимось чином, їх поділяють на три такі глобальні групи – це соматичні геріатричні синдроми, психічні та соціальні. До соматичних синдромів відносяться ті синдроми, які таким чи іншим чином вказують на порушення з точки зору внутрішніх органів або функціональних систем. Це синдроми мальнутриції, це синдром саркопенії, це синдром старечої астенії, це синдром підвищеного ризику падінь, синдром порушення ходи, порушення сну, нетримання сечі, калу тощо. До психічних синдромів відносять, ну, звісно, ті, які призводять або проявляються тими чи іншими порушеннями функції когнітивної або психічної. Це деменція, делірій, порушення поведінки, порушення адаптації, депресія і інше. До соціальних синдромів відносять синдром соціальної ізоляції, синдром залежності, синдром порушення сімейних зв'язків, втрати самообслуговування і багато-багато інших. Деякі синдроми, вони проявляються разом,
ну, пов'язані один з іншим, і деякі з синдромів являються підґрунтям для розвитку іншого синдрому. Чому ми виділяємо ці синдроми як одну загальну тему? Тому що всі геріатричні синдроми мають спільні риси. По-перше, це дуже широка поширеність серед осіб геронтологічного віку. І наразі зараз науковці стверджують, що немає ні однієї людини геронтологічного віку, в якої ми не відзначали би хоча б одного, а то й декількох геріатричних синдромів. По-друге, тому що всі ці синдроми мають загальні фактори ризику. Їх велика-велика кількість, всі ці синдроми багатофакторні, і один із основних факторів розвитку цих синдромів – це, зрозуміло, що є вік. Тому що ці синдроми мають загальні патофізіологічні механізми розвитку, і це лежить в їх основі розвитку. Тому що ці синдроми впливають на якість життя, і в деяких випадках вони дуже сильно впливають на перебіг того чи іншого захворювання і дуже сильно впливають як на прогноз до видужання, так і на прогноз до життя людини. І з'ясувалося, що не так легко при великій коморбідності в деяких випадках буває встановити правильний діагноз геронтологічним пацієнтам, тому доцільним є починати вплив і лікування на етапі виявлення геріатричних синдромів і може навіть без з'ясування тих причин, які є в основі для їх формування. І я хочу зупинитись на одному з найрозповсюдженіших синдромів – це синдром мальнутриції. В перекладі синдром мальнутриції перекладається як синдром недоїдання. І взагалі це стан, який може спричиняти розвиток і синдрому астенії, синдрому саркопенії, які визнані як найбільш розповсюджені зараз в світі. Синдром мальнутриції – це стан, який виникає внаслідок як недостатнього споживання їжі літньою людиною, так і внаслідок недостатнього засвоєння їжі, нутрієнтів. І в деяких випадках дуже швидко він може спричинити зміну в стані складових тіла, зменшення жирової складової, м'язової, кісткової, зменшення маси клітин тіла, що дуже швидко може призвести до порушення функціонування організму і прогресування або виникнення тих чи інших синдромів або нозологічних форм і дуже сильно впливає на функціональний стан наших пацієнтів. В 2016 році було проведено таке систематичне дослідження щодо розповсюдження синдрому мальнутриції і з'ясували, що до 50% людей літнього віку мають такі порушення. Але ці порушення залежать від того, в якій країні, в якій місцевості проживають люди, від їх етнічної прилежності, від медичних умов, якими вони можуть користуватись, і дуже сильно залежить від того, яким інструментом користуються задля оцінки цього синдрому мальнутриції. І тому світове суспільство намагається зараз з'ясувати алгоритм оцінки для того, щоб
ті дані, які ми отримуємо, вони були уніфіковані і їх можна було екстраполювати на популяцію в різних країнах світу. Так, при оцінці шкалою Mini Nutritional Assessment, а це найбільш розповсюджена шкала, наразі зараз в світі існує 48 шкал, за якими однаково валідно можна оцінювати синдром недоїдання у літніх людей, але шкала Mini Nutritional є найбільш розповсюдженою, найбільш валідною, і вона є в перекладі українському, і ми теж можемо її користуватися. Було досліджено, що є залежність від того, де і як люди получають медичні послуги, і де вони знаходяться, і з'ясувалося, що люди, які мають хронічні захворювання, які знаходяться на тривалому догляді, які перебувають у інтернатах, у будинках престарілих, які проходять реабілітацію, вони мають найбільший відсоток розповсюдження синдрому мальнутриції порівняно з тими, які не потребують медичної допомоги або отримують її амбулаторно, тобто не мають виражених порушень функціонування. Що є причиною для виникнення цього синдрому? Прийнято виділяти дві групи аспектів – це індивідуальні аспекти, ті, що пов'язані безпосередньо з людиною, і зовнішні фактори, які можуть впливати на порушення харчування людини. Зовнішні аспекти. По-перше, це зменшення кількості їжі, яка споживається. Це може бути пов'язане як з неможливістю дістатися до їжі літньої людини, наприклад, за рахунок обмежень мобільності або за рахунок обмежень функціонування рук, якщо людина не може сама відкрити там банку або дістати з верхньої полиці там їжу, або вона дуже швидко втомлюється, тому тривалість споживання їжі там одного сеансу обмежена її астенією, або в неї тремтять руки, вона просто не може тримати ложку і якусь кількість їжі не доносить. Крім того, є до індивідуальних аспектів відносяться всі захворювання, які викликають порушення метаболізму, які підтримують запалення в організмі і порушують засвоєння нутрієнтів. Сюди відносяться всі порушення сенсорних здібностей, коли літня людина втрачає смак, втрачає запах і втрачає інтерес до їжі, тому що не відчуває радості від її сприйняття. Можуть бути фактори, пов'язані з втратою зубів, наприклад, або з порушенням функції слиновиділення або з порушенням функції жувальних м'язів або з загальною астенією, коли людина може просто уставати під час пережовування їжі і намагатися заглотувати її менш ретельно пережовано, що може призводити до дисфагії, до труднощів в проковтуванні або до рвоти і припинення сеансу укорочення сеансу прийому їжі. Індивідуальними аспектами є побічні ефекти фармакологічного лікування. Люди, які мають декілька коморбідних нозологічних станів, зазвичай літні люди мають артеріальну гіпертензію, атеросклероз,
вони приймають ліки щодо цього стану, і зазвичай всі гіпотензивні препарати впливають на функцію шлунково-кишкового тракту і можуть як призводити до запорів або діареї, так і можуть призводити до дисфагії або зниження сенсорних здібностей порожнини рота. Крім того, індивідуальним аспектом, який може впливати на порушення харчування літніх людей, можуть бути когнитивні розлади, коли людина може забувати, чи їла вона взагалі чи ні, а при неналежному опікуванні може і один раз або і менше того не їсти, або не розуміти, як приготувати собі їжу. Іншим аспектом є соціальна ізоляція, коли людина самотня і не може дістатися, там, не може купувати ті продукти, які вона хотіла би, або із-за самотності впадає в депресію і із-за цього втрачає апетит. І в деяких випадках описані навіть випадки геріатричної анорексії як прояви самотичних та психотичних синдромів і розладів у людей градологічного віку. Крім того, на розвиток синдрому мальнутриції можуть впливати зовнішні фактори. Це, по-перше, якість їжі. Це може бути пов'язане з соціальним статусом людини, наприклад, з нестачею коштів на покупку достатньої кількості їжі або їжі належної якості, коли людина із-за бідності вимушена покупати більш дешеві продукти або харчуватись там тільки кашами або якимись одними продуктами, зменшуючи дорогостоячі там білки, м'ясо, молочні продукти або інше. Або якщо людина вимушена харчуватися тільки тими продуктами, які вона там вирощує у себе у садибі або закупає, і вони вже втрачають свою якість через якийсь час, тому що ну, неналежно зберігаються або вже минув термін зберігання цього продукту. Зовнішнім фактором є обстановка, в якій людина приймає їжу. І тут дуже таку вагому роль впливає, чи проживає людина сама, чи проживає людина в родині. І якщо людина проживає в родині, чи харчується вона разом з своєю родиною, чи вона вимушена це робити окремо, тому що ну, її не сприймає родина. Крім того, однією з складових є якість догляду за людиною, особливо коли вона вже не може себе обслуговувати самостійно, наскільки за нею якісно доглядають як в медичному плані, так і в нутритивному плані, наскільки ті продукти, які людина може отримувати, вони відповідають її віку, її стану, стану її ротової порожнини, наскільки часто і в якій кількості вона отримує їжу. Які наслідки можуть бути у синдрому мальнутриції? Синдром мальнутриції може призвести до порушення імунного статусу, оскільки білкове голодування порушує формування клітин в організмі і
використання внутрішніх резервів, воно дуже-дуже обмежене у людей геронтологічного віку, особливо коли вже є розвиток саркопенії. Порушення імунного статусу, звісно, робить цих людей більш сприятливих до інфекційних факторів, до вірусів і збільшує тягар захворюваності цих людей. Друге – це втрата м'язової маси. Зрозуміло, що коли людина не отримує достатньої кількості білка, а продовжує існувати і продовжує синтезувати і ті ж клітини, і крові, і імунні, і інші ферменти, то вона витрачає власні резерви білку, і одним із основних таких резервів є м'язова маса, тому основним з наслідків синдрому мальнутриції це буде розвиток саркопенії. Я вже сказала, що зниження імунітету призводить до звищення чутливості інфекційних факторів, але і порушення метаболізму приводить до порушення і ферментативної секреції, і порушення всіх-всіх-всіх органів і систем за рахунок того, що нестача білку і порушення електролитного балансу, воно не може не відображатись на функціонуванні всього організму. Внаслідок збільшення захворюваності, внаслідок розвитку астенії, у людини погіршується фізичний стан, вона стає все більш і більш обмеженою в своїй рухливій активності, розвивається підвищення ризику падінь, і з часом така людина може втратити незалежність, особливо якщо в неї на фоні цих хронічно повільно розвиваючихся синдромів виникають якісь гострі захворювання або якісь травми. І звісно, що це все дуже суттєво впливає на якість життя людей, особливо коли вони втрачають незалежність. Для того, щоб якось всі ці синдроми ми уніфіковано могли оцінювати у всьому світі, в січні 2016 року відбулася така дуже значима подія в світі, коли декілька великих глобальних товариств по клінічному харчуванню організували одну глобальну ініціативу по боротьбі з мальнутрицією, завданням якої було саме розробити алгоритм оцінювання людей для визначення, уніфікований алгоритм оцінювання людей літнього віку для визначення розповсюдженості його в світу. Таким чином була розроблена двохетапна модель скринінгу ризиків та оцінку діагнозу. І на першому етапі визначається група ризику, і оскільки немає ще одного якогось уніфікованого інструменту скринінгу, то зараз можна використовувати будь-який з 48, які існують в світі. Потрібно проводити скринінг і виявлення групи ризику, оцінюючи абсолютно всіх людей геронтологічного віку. Навіть тих людей, які мають збільшений індекс маси тіла, які мають діагноз ожиріння, тому що в динаміці в них може теж розвиватись втрата ваги, і вони теж, незалежно від того, що в них є, існує діагноз ожиріння, вони теж можуть потрапляти в групу ризику по розвитку синдрому мальнутриції.
І найбільш поширеним інструментом скринінгу у світі є коротка форма оцінки харчування. І, як я вам вже казала, в 2016 році були оцінені люди щодо розвитку ризику синдрому мальнутриції, і з'ясувалося, що 50% всіх літніх людей мають ризик розвитку цього синдрому. Другий етап цієї програми скринінгу – це визначення діагностичних критеріїв. Ну, це була дуже така велика робота, і пропонувалось багато-багато різних критеріїв для оцінки і визначення синдрому мальнутриції, але загалом наукове товариство прийшло до того, що потрібно оцінювати тільки 5 критеріїв, і з них 3 – це фенотипічні, а 2 – це етіологічні. Фенотипічні критерії – це, по-перше, втрата ваги, вважається за ризик, коли за останні 6 місяців літня людина втрачає більш ніж 5% ваги, або за 6 місяців більш ніж 10%. Другий фенотипичний критерій – це низький індекс маси тіла у літніх людей, і саме менше ніж 20, якщо людині менше ніж 70 років, і менше ніж 22, якщо людині більше ніж 70 років. За третій фенотипичний критерій було прийнято зниження м'язової маси, але це зниження м'язової маси має визначатись якимось із прийнятих способів визначення. Такими способами ми признані оцінка КТ, оцінка МРТ та біоімпедансний аналіз. В деяких випадках проводиться оцінка вимірюванням окружності плеча та ультразвукова діагностика, але в світі ці методи не є прийнятими. І розглядається 2 етіологічних критерії. Перше – це зниження споживання або засвоєння їжі. Ми вважаємо за критерії, якщо людина зменшила або дорівнює 50% енергетичних потреб більше, ніж за тиждень. Або будь-яке зменшення прийому їжі або зменшення енергетичних потреб більше, ніж 2 тижні. Або будь-який хронічний стан шлунково-кишкового тракту, тобто наявність у людини тошноти, рвоти, наявність синдрому кишкової дисфункції, тобто діареї або закрипів, наявність якихось захворювань, виразки або гастриту, або езофагиту, або гепатиту, або якихось там захворювань кишечника, це все буде вважатись як наявність критерія, оскільки всі ці захворювання так чи інакше призводять до зниження споживання та засвоєння їжі. І всі захворювання, які можуть впливати на всмоктування їжі, це можуть бути любі ферментопатії або стани після якихось там оперативних втручаннях, коли зменшився обсяг шлунку або протяг кишечнику, або якісь інші втручання, які порушили структуру цієї системи. І другим з критеріїв, які відносяться до етіологічних, це є критерій тягара захворювання або запалення. Зрозуміло, що яке б не було у людини гостре чи хронічне запалення, це потребує додаткових ресурсів енергетичних, це потребує додаткових
білкових та інших втрат. І якщо людина не може з свого захворювання заміщати ці витрати, то в неї буде розвиватись синдром недоїдання, тобто синдром мальнутриції. І так же само і травми, які спричиняють імобілізацію людини, вони спричиняють збільшення процесів анаболізму і таким чином теж є фактором для розвитку цього синдрому. Незалежно від того, яка система уражена, тобто не обов'язково система травлення, всі захворювання інших систем і серцево-судинної, і дихальної, і опорно-рухового апарату, всі-всі-всі, вони впливають на розвиток цього синдрому і вважаються як етіологічний критерій. І на третьому етапі цього скринінгу відбувається визначення ступеню важкості синдрому мальнутриції. Всього було визначено два ступені тяжесті. Це перше – помірне недоїдання, і другий ступінь – це тяжке недоїдання. Помірне недоїдання визначається, коли людина протягом останніх 6 місяців втратила 5-10% ваги, або після більш ніж 6 місяців втратила більш ніж 10-20% ваги. Або якщо людина має індекс маси тіла менш ніж 20 і її вік менш ніж 70 років, або менш ніж 22 і її вік більше або дорівнює 70 років. І такий стан вважається як легкий або помірний дефіцит. Тяжке недоїдання або серйозний дефіцит реєструється, коли людина протягом останніх 6 місяців втратила більш ніж 10% або більш ніж 20% після 6 місяців, і якщо індекс маси тіла в неї менш ніж 18,5, а вік менш ніж 70 років, або індекс маси тіла менше ніж 20, і вік більше або дорівнює 70 років. І які ми виставляємо цілі нашого втручання при цьому синдромі? Ну, зрозуміло, що одною із головних цілей нашого фізіотерапевтичного і взагалі втручання є поліпшення стану харчування з тим, щоб відновити метаболізм цієї людини. Це буде впливати на поліпшення функціонування людини і поліпшення її здатності до реабілітації. Також само це буде впливати і на поліпшення стану здоров'я або перебігу захворювання, на фоні якого розвився цей синдром, або захворювання, яке супроводжується цим синдромом. І таким чином це буде позитивно впливати на прогноз щодо відновлення або одужання у цієї людини. І так же само це буде позитивно впливати і на якість життя літньої людини. Відновлення нутритивного статусу літньої людини буде призводити до зниження захворювання і перебігу хронічних захворювань, тобто зниження загострень хронічних захворювань. І це вплине на зниження ризику смерті і на продовження життя літніх людей,
І це взагалі вплине на той тягар, який відбуває, який накладається на суспільство і на систему охорони здоров'я, тому що буде скорочуватись і строк перебування людей в лікарні, і кількість медикаментів, які зазвичай ці люди отримують, і може і безкоштовно, і на догляд цих людей. Який же вплив, як ми можемо допомогти, і яка саме складова фізичної терапії та ерготерапії при синдромі мальнутриції у людей геронтологічного віку? В 2019 році Європейська асоціація клінічного харчування та метаболізму розробила велике керівництво по клінічному харчуванню і гідратації, яке складає 82 науково обґрунтовані рекомендації з поясненнями і посиланнями на дослідження науковців щодо кожної з цих рекомендацій. Всі ці рекомендації розподілені на 4 великі групи, і вони стосуються як безпосередньо харчування, складу нутрієнтів, способу введення тих нутрієнтів ентерально, парентерально і в яких умовах ми можемо і як технічно це має відбуватись. Друга складова – це гідратація літніх пацієнтів, тому що це теж дуже-дуже така важлива тема, і вона безпосередньо стосується і харчування, тобто ці теми дуже дотичні. І крім того, ще дві великі складові – це мультидисциплінарний підхід щодо відновлення або впливу при синдромі мальнутриції, де розглядається ретельно роль кожної складової з цієї мультидисциплінарної команди і розглядається з точки зору порушень, і тому дуже легко зрозуміти, який і план оцінювання в роботі з кожною з цих проблем, і який фахівець має бути залучений до вирішення тієї чи іншої проблеми. Це таблиця, яку я взяла з цього керівництва. Вона дуже зрозуміла і дуже така наглядна. Вона розглядає кожну з окремих найважливіших проблем, які впливають на розвиток синдрому мальнутриції і який може бути вплив. І так ми можемо розглянути, якщо це проблема з жуванням, то які мають бути залучені фахівці, і яка наша там складова, як фізичних терапевтів, ми можемо працювати з м'язами, які завдяки яким відбувається жування, ми можемо працювати з пацієнтом, як він буде сидіти, як він буде приймати їжу для того, щоб відновити цю проблему і вдосконалити жування у літньої людини. Так само з проблеми з ковтанням ми можемо тренувати м'язи, які включаються в акт ковтання. Ми можемо тренувати розділення акту дихання і ковтання для того, щоб у пацієнтів не було синдрому аспірації. І тут є теж складова фізичної терапії. Там, де йде порушення функції верхніх кінцівок, то фізична терапія і ерготерапія, вона винесена на перше місце, тому що це безпосередня функція фахівців з фізичної терапії, відновлення рухів або якась допомога у вигляді адаптації
цієї функції, якщо неможливо відновити. Якщо пацієнти не можуть дістатись до їжі і за обмеження рухливості, або не можуть приймати їжу, або період прийняття їжі обмежений тим часом, скільки пацієнт може сидіти або може рухати рукою, теж складова фізичної терапії винесена на перше місце, і ну, тим визначається дуже важлива роль саме фізичних терапевтів. І так, щодо кожного із основних факторів, які впливають на розвиток синдрому мальнутриції. В деяких випадках ви бачите там, де є когнитивні порушення або порушення психічного стану у пацієнта, не винесена складова фізичної терапії, але в складі мультидисциплінарної команди, якщо фахівець працює з якимись іншими розладами, якщо це коморбідний пацієнт і в нього не тільки синдром мальнутриції, то також само він може втручатись, і ми розглядаємо таке втручання теж. І є деякі проблеми, які ну, ми маємо враховувати як зовнішні фактори, але, на жаль, фізична терапія там не має такої вагомої ролі. Ну і наразі в мене все. Якщо у вас є до мене питання, то я з радістю на них відповім. Спасибо, Світлана. Может быть, вы сами можете спросить, есть ли кому-то вопросы? Я спросила. Хорошо. Ну, очень интересная лекция, очень интересная, но вот именно, вот, ну, как бы, вот если зубов нет, то кто их должен лечить? Ну, за чей счет? Это просто очень дорого, ну, не знаю. Я понимаю, это проблема, она вызывает очень-очень-очень много проблем. Но если у человека нет зубов, то это же мультидисциплинарный подход, да? То, конечно, да, должны быть подключены стоматологи, которые должны решить вопрос протезирования, или должны включиться специалисты, диетологи, которые, возможно, подберут какие-то подберут продукты с другой структурой, которые не будут нуждаться в пережевывании, то есть это будут какие-то модификованные пюреобразные структуры, которые человек может просто проглатывать, или будут даны какие-то рекомендации ухаживающему персоналу, чтобы он, допустим, блендировал эти продукты, и пациент мог их все равно проглатывать для того, чтобы он мог питаться. Да? То есть мы можем давать такие рекомендации, если даже в составе мультидисциплинарной команды нету, допустим, специалиста по нутрициолога, да, который распишет, то вполне вот уровень подготовки специалистов физической терапии, ну, по крайней мере, нашего университета, позволяет более-менее адекватно дать рекомендации и рассчитать составляющую белков и жиров и углеводов и дать рекомендации по обработке этих пищевых продуктов, по кратности приема, по объему приема, по способу приема. И особенно эрготерапевты тоже, они этим занимаются, ну, достаточно глубоко, такие рекомендации могут дать. Светлана Васильевна, подскажите, пожалуйста, а чи є якісь рекомендовані норми співвідношення калорій, білків, жирів, вуглеводів для осіб літнього віку, саме для геронтологічних осіб?
Так, вони є, вони існують, і саме останні це ті, які розроблені Європейською асоціацією клінічного харчування. Там окремими питаннями розписано щодо кожного з нутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів, їх співвідношення і так далі. Це велика така робота, вона на 40 сторінок і 82 питання з посиланнями на літературні джерела. Це такий колосальний труд, який був проведений, і це наголошує на актуальність цієї проблеми. Дякую. Доброго дня, пані Світлана, ви говорили дуже багато за харчування. Я хотіла запитатися, чи доречно нам, як фізичним терапевтам, про це давати якісь рекомендації стосовно харчування пацієнтам геріатричного віку? Ну, як я вже сказала, якщо у складі вашої мультидисциплінарної команди є фахівець, який є нутриціологом, і він може дати такі рекомендації пацієнту, то, звісно, фізичний терапевт не має цього робити, і в нього є багато своєї роботи для того, щоб вирішити ті питання, які обмежують можливість прийому їжі, можливість ковтання, можливість жування. Або якщо цих немає проблем, то фізичний терапевт може працювати з пацієнтом щодо тренування м'язової системи для запобігання розвитку синдрому саркопенії, який саме і походить від синдрому мальнутриції або синдрому старечої астенії, де втручання фізичного терапевта саме є на першому місці, або синдрому підвищеного ризику падінь, або інших якихось синдромів, які виходять саме з синдрому мальнутриції. Але якщо у складі вашої команди немає фахівця з підтримки харчування, немає фахівця-нутриціолога, то у програмі вивчення у програмі підготовки фізичних терапевтів розглядається можливості призначення дієти і особливості харчування для різних вікових груп і з різним ритмом фізичного навантаження. І фахівець фізичної терапії має право і має досвід для того, щоб надати такі рекомендації.